Ну і нарешті про погоду. Поговоримо про приємне, а вона справді тішить, бо дещо тимчасове похолодання відступило і поступилося насамперед, знову ж таки, майже літній погоді. За даними Українського гідрометцентру, опадів сьогодні не передбачалося і небо залишається ясним, жодної хмаринки впродовж цього дня. Вітер північно-східний, температура повітря коливається між позначками 18-23 градуси тепла. Сьогодні на сонці в обід, точніше у півдні, було навіть 29. І усе про погоду детальніше розповість наш штатний метеоролог Максим Лінник. Максиме, тобі слово. Все ж таки, що ж нам там сонце або хмари віщують? Привіт, Світлано, привіт, Грисо. Чесно кажучи, я не нарадуюсь, тому що от в Україні настала така чудова пора, коли небо блакитне, немає проливних дощів, температура повітря просто ось така, тому що 25 градусів, друзі, погодьтесь, це найкомфортніша температура, яка тільки може бути. От саме ось тепер я можу впевнено сказати, що бабине літо, воно от наступило і потрібно їм насолодитися, тому що насправді дійсно до нас прийшло тепло, вже сьогодні ми відчули, чесно кажучи, я думав, що сьогодні буде трішки прохолодніше, але ні, дійсно, на сонці дуже спекотно, до майже 30 градусів прогрівається температура повітря. Я думаю, що завтра вона буде ще більше, тому що до 28 градусів повинна прогрітися температура повітря от на півдні, на сході. Тут буде найтепліше. Ми в найтеплішій зоні з вами знаходимося, і дійсно потрібно цим встигнути насолодитися, тому що така температура буде триматися недовго. Завтра, післязавтра та на вихідних, а вже з наступного тижня, починаючи з 16-го числа, почне поступово-поступово холодати. І, на жаль, вже потім температура не буде так підійматися. Тому беріть плавки, які, можливо, хтось вже встиг сховати, йдіть на море, рушайте прямо завтра, бо завтра вже п'ятниця, бо температура води 21 градус, і от дійсно завтра можна буде і позасмагати, і насолодитися комфортною дійсно температурою. Вітер завтра буде 4 метри за секунду, східного переважно напрямку, вологість повітря завтра буде 70%, атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика, але це все цифри. Головне, відчувайте, от знаєте, це приємну осінь, яка от зараз, вона от така сама чарівна. Подивіться на це дерево каштану, яке втомилося від спеки літньої, і от ми, чесно кажучи, теж трішки втомилися, але зараз дійсно бархатний такий сезон розпочався в Одесі, тож всім гарної, чудової п'ятниці та гарних вихідних, але завтра ще вам про погоду дорозповім. Дякую. Чекаємо від тебе нових подробиць, дорозповідай, донасолоджуйся справді бабиним літом чи оксамитовим сезоном, кому як завгодно, який розпочався, вочевидь. І ось чим старше стаєш, тим більш полюбляєш осінь. Колись, звісно ж, надихала весна. Зараз чомусь осінь. Не знаю, як тебе, Світлано. Ну, але хто сумує все ж таки за спекотним літом, так, щоб неможливо було вийти на вулицю, зараз є можливість поїхати за кордон і там ще насолодитися останніми такими літніми променями. І саме зараз ми так плавно переходимо до нашої наступної теми. Будемо обговорювати безпеку українців за кордоном. Пригадаємо випадок, який стався цього літа в Польщі. Під час затримки місцевими поліціянтами помер 25-річний Дмитро Никофоренко. За справу взялося Міністерство закордонних справ. Нагадаю, за даними польських ЗМІ, затримали його за нібито агресивну поведінку в автобусі. Поліція разом з працівниками били та душили українця. Відомо, що з ним жорстоко поводилося, поки не втрутився лікар. Однак врятувати чоловіка не вдалося. Пізніше запис у камер відеоспостереження виявилося, що він не поводив себе агресивно. Зараз у Вроцлаві перебуває український консул для ознайомлення з ходом розслідування. За однією з версій польського слідства, польські поліціянти перевищили свої повноваження. Нещодавно Україна направила Польщі ноту саме через цей випадок, де висловлено прохання неупереджено розслідувати обставини загибелі громадянина України. І також залучення причетних осіб до відповідальності та інформування української сторони про цю, на жаль, трагічну подію.
Відомо, що Дмитро працював в Польщі на будівництві близько 2 років. Про це розповіла його наречена. Пара планувала отримати картку поляка та далі жити за кордоном. Того вечора українець був на барбекю з колегами, при цьому постійно був на зв'язку з нареченою. Останній раз вони спілкувалися, коли чоловік був на зупинці та збирався їхати додому. Після цього зв'язок перервався. При цьому дівчина вказує, що він був доброю та спокійною людиною, ніколи не проявляв агресію, як і того вечора. Про смерть Дмитра близькі дізналися лише на 3-ю добу. Діма не був ні алкоголіком, ні наркоманом, як тепер кажуть в польській поліції. Він все життя займався спортом, взагалі не пив. Але в той вечір погодився посидіти з хлопцями в кінці зміни. Він нещодавно почав працювати в цьому місці та не хотів бути білою вороною. Спочатку нам сказали, що в нього зупинилося серце. Потім ще його довелося зв'язати, тому що він був агресивний. Але пізніше до мене дозвонився журналіст польського ЗМІ, який бачив запис з витверезника. Такі випадки трагічної загибелі українців за кордоном від рук місцевої поліції траплялися і раніше. На жаль, відтак вбивство українця Ігоря Гуменюка сталося у Португалії у березні минулого року. Відомо, що чоловік прилетів до Лісабона без робочої візи. Португальські прикордонники попросили його залишити країну, однак, за їхніми словами, 40-річний українець начебто відмовився сісти на літак. Через це його відправили до ізолятора. Там за кілька днів він помер від задухи. Ростин засвідчив, що в українця було кілька переломів, через які йому стиснуло грудну клітину, і він просто задихнувся. Цей випадок спровокував в Португалії реформи Міністерства внутрішніх справ, а також відставку голови місцевої прикордонної служби. Дружина загиблого заявила, що не отримала жодної підтримки від португальського уряду. Відзначимо, часто іноземні держави вимагають заяву про смерть. Про це зазначають у порталі державних послуг. І необхідно подати до місцевих органів держреєстрації актів цивільного стану. При цьому рекомендується додатково зробити заяву в консульство цієї країни, громадянство якої мав померлий. А також попросити консульські служби зареєструвати смерть. Надалі це дозволить отримати свідоцтво про смерть в країні постійного проживання покійного. Консульські служби зобов'язані передати тіло на батьківщину, однак витрати лежать на родичах померлого. Якщо ж людина потрапила у скрутне становище саме за кордоном або ж отримала травми, видатки за надання лікарської допомоги надає виключно страхова компанія, з якою укладено відповідний договір страхування. До випадків, які трактуються страховиками як нещасні, належать запам'ятовувати утоплення, смерть внаслідок пожежі та вдихання чадного газу, падіння з висоти, також удар електричним струмом, різні види отруєнь та травми, отримані на виробництві. У випадку ж дорожньої транспортної пригоди компенсація виплачується і за втрату життя та здоров'я, і за вартість автівки, яку було пошкоджено під час такої ДТП. Тож, якщо ви плануєте перебувати певний час за кордоном, необхідно знати деякі деталі про медичне страхування. По-перше, із введенням безвізового режиму, оформлення його не є обов'язковим для туристів. За наявності ушкоджень тепер компенсації не буде. Що ж до Польщі, там за страхування працівників за кордону відповідальні роботодавці. Вони повинні робити внески до Державної служби страхування. Вона своєю чергою компенсує нещасні випадки, які прописані в робочому договорі. При цьому багато іноземців укладає договори добровільного страхування, але не усі можуть оформити страхування саме через державні органи. Аби отримати компенсацію за страхуванням, необхідно мати при собі певний пакет документів. Суми виплат залежать від травм або серйозності захворювання. Кожна з них прописана у полісі або затверджена на законодавчому рівні. Найчастіше виплачується одноразова компенсація у випадку добровільного страхування. У разі смерті страховики покривають поховання, моральне відшкодування родині або ж виплати внаслідок втрати годувальника. А за важких травм оплачується лікування, реабілітація та за необхідності інвалідний візок. Тож, якщо ви стали жертвою злочину за кордоном, необхідно терміново звернутися до представників правоохоронних органів іноземної країни. Про це заявляють консульства України у різних містах за кордоном. Далі повідомити про це посольство України в іноземній державі. Консульська особа повинна допомогти вам та простежити за дотриманням ваших прав у взаємодії з правоохоронними органами цієї чи іншої країни. Якщо ж ви отримали травму внаслідок злочинних дій за кордоном, за законом Україна не відшкодує витрати на лікування, якщо у вас немає страхування.
Якщо ви отримали травму внаслідок злочинних дій третіх осіб, нещасних випадків або аварій, керівник закордонної дипломатичної установи України може прийняти рішення про оплату вартості послуг вашого перевезення до України. Таке рішення приймається виключно за умови відсутності можливості здійснити перевезення коштом страхової компанії, а також відсутності у вас та вашої родини коштів для самостійної оплати вартості перевезення. Для одержання відповідної допомоги громадяни України особисто або через своїх законних представників звертаються до закордонної дипломованої установи з письмовою заявою. Рішення про надання зазначеної допомоги приймається керівником закордонної дипломатичної установи за умови подання заявником документів, які підтверджують, що постраждалий є громадянином України, та документів, виданих компетентними органами держави перебування на підтвердження фактів, викладених у письмовій заяві, які засвідчують необхідність надання допомоги. Справді бачимо, деталей та тонкощів у захисті прав та інтересів українців за кордоном чимало. Про них і поспілкуємося з юристом Володимиром Мацько, який завітав до нашої студії. Володимире, щиро вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас. Ну, зараз в нас кордони деякі відкриті. Багато хто засумував за подорожами, але ну бувають такі випадки, коли ти поїхав там до тієї чи іншої країни, травмувався, на тебе напали, щось крали. От що потрібно робити в таких випадках? Чи є якийсь, знаєте, список дій за кордоном, як себе убезпечити і в разі чого, до кого одразу бігти, телефонувати, іти? Ну, тобто, який тут є в нас перелік? Ну, тут чіткого перечня предварительних робіт ніяких нету, да? Но прежде чем, если мы планируем какую-либо поездку, мы ее должны планировать заранее. Да? Прежде всего, если мы планируем посещение стран, которые находятся в состоянии там, военных конфликтов, приближенных, это тот же Египет, да, там, либо другие азиатские страны, тогда нам необходимо составить перечень, либо четкие адреса консульств и посольств Украины на территории этого государства. Прежде всего, это нас обезопасит в том плане, что мы будем уже знать, куда нам обращаться, да, в случае возникновения какой-либо ситуации, и будем знать непосредственно, что делать с этим. Ну и прежде всего, посещение любой страны, это связано с страхованием. Вид страхового продукта ми теж повинні вибирати до початку поїздки. Це обов'язково? Тому що в мене багато, знаєте, було знайомих, які казали, та я не хочу витрачатися на медичне страхування, нічого не буде. Я знаю, там краще ось ці $40 я збережу і все. Або накупую ліків тут, в Україні, візьму з собою, там буду сам лікуватися. Ну, от яркий примір моєї клієнтки, яка посетила горнолижний курорт в Альпах, вона не пожаліла ці 50 євро. Купила страховку и по итогу данного страхового продукта получила компенсацию операции порядка 12 тысяч евро, переломанную ногу, которая произошла на этом курорте. Это что было за страхование? Я не кажу это, это спортивное страхование. Да, сколько оно кошти приблизно? В среднем в районе 50 евро все расходы на страховку. Некоторые продукты страховые также могут содержаться у держателей платиновых и золотых карт, поэтому как бы это все можно уточнять непосредственно у оператора банковских. Володимир, розтлумачте, ось ця межа, коли зателефонувати до консульства держави, в разі чого, що сталося, а коли розраховувати на страхову компанію? Ну, і коли, наприклад, телефонувати до поліції тієї країни, де ти знаходишся, і чи має взагалі це сенс? Ну, давайте начнем с того, что любые правоохранительные органы привлекаются в том случае, если были совершены какие-либо противоправные действия в отношении нашего гражданина на территории иностранного государства. Это в любом случае правоохранительные органы, это и жандармерия, и полиция могут быть в зависимости от страны, которую мы посещаем. Да? Непосредственно к страховому агенту мы обращаемся в том случае, если причинено увечье нашему здоровью либо жизни. Консул, если совершаются противоправные действия, задерживаются, то гражданин Украины, он имеет право сообщить консулу, либо в посольство о его задержании. Консул непосредственно должен
прибыть на место задержания, убедиться в законности и непосредственно информировать уже наши власти, наше государство, что в отношении того или иного гражданина совершены те или иные действия противоправного характера, либо он задержан по подозрению в совершении того или иного правонарушения. Тобто, ще раз розтлумачте, хто має телефонувати до консульства? Людина, яка опинилася в цій ситуації, чи зробила злочин, чи поліція тієї країни, куди його затримали, телефонує автоматично? При задержании иностранного гражданина, это не только, там, допустим, гражданин Украины, также это порядок и для задержания иностранных граждан на территории Украины, правоохранительные органы обязаны сообщить в консульство либо в посольство той страны, гражданина которого они задерживают. Также имеют право сообщить это непосредственно лицо, которое задержали, либо же его близкие родственники, которые находились. Добре, а як тоді повинно діяти наше, наприклад, консульство, наше представництво, якщо, наприклад, нашого співвітчизника скривдили там за кордоном, що повинно робити в цьому разі Україна? Украина в этом случае должна осуществить полный комплекс всех действий, направленные на защиту и восстановление нарушенных прав нашего гражданина даже на территории иностранного государства. Почему? Потому что у нас декларируется, что наивысшей социальной ценностью у нас является жизнь, здоровье. Дивіться, цей приклад, так, ми долучимо ще одного потерпілого за кілька секунд, хай він почекає просто буквально на зв'язку, він зараз вже нас чує. Ось дивіться, цей випадок у Польщі, коли начебто незаконно чи там сумнівно якось влаштували певні дії польські правоохоронці стосовно нашого громадянина України. І ось українське посольство, консульство, воно відправляє ноту, ну, мовляв, заклик такий дипломатичний, будь ласка, розслідуйте це упереджено. Ну, а что дальше потом? Все, ноту надислали, а что потом? Ну, если была направлена соответствующая нота, то международные органы, международное представительство в этой стране должны также осуществить определенные действия, направленные на устранение этих нарушений. Дело в том, что в нашем государстве очень часто нашими же правоохранительными органами нарушаются права и граждан иностранных государств, да, и туристов тех же иностранных государств. Но, тем не менее, это никак у нас почему-то не может искорениться. Видимо, пережитки постсоветского менталитета. Ну, давайте долучимо Владислава Савіна, якого в Польщі викрили валізу з документами. Як він впорався з цією проблемою? Та чи йде на зустріч місцева влада? Ну, і українська реакція теж цікава, і польська, звісно ж. Зараз, власне, з перших вуст дізнаємося від самого Владислава. Вітаємо вас, доброго вечора вам. Здравствуйте, добрий вечір. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, про свою історію, там, коли це сталося і за яких обставин вас викрили валізу з важливими документами, ми так розуміємо. Це произошло вже около 2-3 років назад. Ситуація достатньо примітивна. Я їхав в поїзді в другой город по ділам робочим. І, ну, так вийшло, що чемодан находился не в зоне моего видения, и его просто вынесли на какой-то остановке. Допустим, такая ситуация произошла, потому что я не знаю, как на самом деле все произошло. В итоге здесь намного больше таких форм восстановления справедливости, скажем, чем только государственные, потому что в данной ситуации я мог сразу обратиться к проводнику поезда, который совершенно спокойно пересмотрел камеры, а там сразу было очевидно, что лица похитителя не было видно, поэтому мне просто сразу посоветовали обратиться в полицию, как только я прибуду на место, в город. Я так и сделал, я обратился в полицию, полиция подала заявление в частную корпорацию, которая совершала этот перевоз, потому что поезда здесь все частные. Эта фирма предоставила запись видеокамер. Тогда сразу было понятно, что ничего с этого не получится. Фирма одновременно подала иск на страховую компанию о том, чтобы со мной контактировались и возместили ущерб того, что произошло. Это действительно происходило все очень плавно и со стороны властей, и со стороны страховых компаний. Я очень быстро получил возмещение убытков,
А со стороны властей, ну, тут особо нечего было как бы сделать. Дальше я просто обратился в консульство, потому что это был мой заграничный паспорт, который был утерян в этом чемодане. Я обратился в консульство. Консульство, конечно же, могло быть немного вежливее в отношении к своим же гражданам, но тем не менее... А что вы маете на увазе? Будьте більш вічливими? Вам щось, да, вас игнорували або вам, ну, як? Нет, на самом деле, вот если вы смотрите комедийные передачи, и очень часто бывает маленькие репризы о паспортных столах. Также это функционирует, к сожалению, за границей. Когда ты обращаешься в консульство, такое же достаточно обращение я почувствовал в консульстве Украины, когда я обратился туда. Тем не менее, у меня получилось сделать временный паспорт, чтобы вернуться в Украину и сделать себе новые документы. Но, опять же, вернувшись в Украину, что очень важно в ситуации с Украиной всегда, это то, что мне пришлось обратиться в частную фирму, которая за определенное вознаграждение ускорила процесс, и в течение недели как бы был решен вопрос нового документа. То есть здесь с этим я не встречался никогда. А, Владислава, ось коли ви звертались до правоохоронців місцевих польських майже одразу після того, як у вас викрали валізу з документами, там не було таких натяків, що, мовляв, ну це ж не буде жодної перспективи цієї справи, розумієте, вони ж це гастрольори, там щось таке, бо постійно чуєш, ну, принаймні читаєш у соцмережах, зізнання, обурені зізнання тих, хто з таким стикається, коли наші поліціянти кажуть, ну ви ж розумієте, це безперспективно, бо ніколи в житті ми не повернемо вам вашого велосипеда, приміром. Да, да, да. Однозначно подобна ситуація має місце, тому що реалії дійсно такові, що це був чоловік, якого навіть не було на камері видно. Но Тот способ, в который они преподносят такую информацию, однозначно отличается от информации, которую мы получим в Украине. Даже, ну, а как с вами працювали? Как вас супроводжували в эти непростые такие моменты? У меня был тоже достаточно простой контакт с ними. Мне сказали, что, скорее всего, здесь ничего не получится. Единственное, что в данной ситуации... Почему мы открываем данный вопрос и данное дело, и к этому данному делу прикрепляем видеонаблюдение, это то, что вы вполне спокойно сейчас идете в страховую компанию, которая занималась страхованием этой корпорации, и возвращаете себестоимость потери. И это здесь так работает. Действительно, это все понимают, что данный кейс достаточно тяжелый, чтобы найти похитителя. Но здесь есть другие функции, другие фирмы, которые занимаются вот тем же восстановлением. Ну і так, наостанок до вас питання. Як ви оцінюєте у порівнянні, приміром, з Україною, можливо, знаєте, чуєте від знайомих товаришів, які тут лишилися, рівень такої побутової, такої простенької, неважкої злочинності, вуличної, там, поцупили гаманець, розрізали торбину, таке буває там? Наскільки воно поширене? Я очень редко до данной ситуации вижу, слышу. Конечно, сейчас тяжело оценивать из-за пандемии. Действительно, намного тяжелее были времена для многих людей. Это где-то тоже склоняет к криминальным мерам в некоторых ситуациях. Может быть, это действительно распространилось более. Но по сравнению с Украиной, однозначно, это не такой уровень, потому что здесь уровень жизни выше. Зрозуміло. Дякуємо вам. Хай ваш приклад, ваша ситуація буде прикладом для інших, хто не надто, можливо, інколи не надто уважно ставиться до таких важливих речей, як валізи з документами. Владиславе, дякуємо, що традиційно долучаєтесь до нас і розповідаєте на конкретному вашому прикладі життя, особливості життя в Польщі. Владислав Савін – це українець, який мешкає останніми роками в Польщі. І ось він розповів про те, як кілька років тому у нього викрали валізу і що він робив після цього. Ось так. Що ви, почувши, сказали б і порадили нашим глядачам? Ну, мы услышали, что основной страх и основная проблема всех путешествий – это страх остаться без документов.
Я тут внутрішньої кишені ношу постійно, і ось так. Ну, можна не тільки в внутрішньому кармані носити, да, особливо рекомендують при посещенні иностранного государства иметь не только основной документ, а также либо паспорт гражданина Украины, либо нотариально заверенные копии этого документа. Почему? Потому что в случае его утраты, утери, да, это не обязательно может быть противоправные действия, кража, это может быть и пожар в отеле, да, там могут быть иные другие стихийные бедствия, вследствие которого этот документ будет утрачен. У вас будет копия документа официальная, либо нотариально заверенная, на основании которой вам консульство, либо посольство даст временный документ, на основании которого вы сможете покинуть страну и вернуться в Украину. Ще один момент, давайте, у нас лишається там 2 хвилинки приблизно на розмову, давайте на секундочку відмежимось від ситуації за кордоном, повернемось до України. От сьогодні читав в одній з популярних груп у соцмережі, у Фейсбуці, про те, що обікрали квартиру, і люди написали заяву, бо там поліції сказали, що можете написати, бо все одно не знайдемо. І інший користувач, відомий одеський журналіст Максим Войтенко, він радить все одно писати заяву, бо буває інколи таке, що накриваються просто буквально цілий скарб награбованих речей, і потім ця заява може стати приводом для того, щоб ці речі вам повернули. Що б ви порадили тим людям, які сумніваються у ефективності нашої правоохоронної системи? Ну, у нас 90% сумніваються в ефективності правоохоронних органів, але в будь-якому випадку, да, при подобній ситуації, прямая обязанность каждого гражданина сообщить в правоохранительные органы, подать соответствующее заявление о совершении уголовного правонарушения. Это позволит и в последующем признать себя как потерпевшим и вернуть в случае выявления данных похищенных предметов в других уголовных производствах. И это бывало неоднократно, и это подтверждается практикой. И лицо таки может вернуть в случае выявления данных средств там, на черном рынке, либо при задержании, там, при совершении иных правонарушений. Ігнорувати своє право не варто. І ще я знаю, що без заяви ти не зможеш, наприклад, взяти там відео з камер, відеоспостереження, щоб, наприклад, подивитися. Ви взагалі не можете взяти. Це тільки в рамках уголовного производства на основі постановлення слідователя робиться временний доступ і беруться відповідні матеріали. Ну, а починати треба з того, щоб просто бути уважним, щоб не доводилося ані до консульства, ані до страховиків, ані до правоохоронців звертатися, але все одно ми розтлумачили, що робити в разі, якщо спіткало лихо. Дякуємо, що зробили це в прямому ефірі, Володимире. Володимир Мацко, адвокат, юрист, щойно був із нами і розтлумачив ці неприємні, але важливі речі.